Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную такий узор ажурний з витягнутими петлями. Так він виглядає на лицеву сторону. Гарний, рельєфний. Добре дивиться з плотних ниток зв'язаний цей узор. Така його лицева сторона і виворітня. Для в'язання такого узору потрібно набрати кількість петель кратну 6. І рапорт складається з 8 рядів. Приступаємо. Перший ряд в'яжеться лицевими петлями. Кромочно на початку ряду знімається непров'язано, і далі йдуть лицеві петлі. В кінці ряду виворітньою прив'язується кромочна петля. Виворітньою петлею. Так кожен ряд. Другий ряд в'яжеться виворітніми петлями. Третій ряд. 5 лицевих і двійні накиди між ними. В'яжемо. Одна лицева, двійний накид. Друга лицева, двійний накид. Третя лицева, двійний накид. Четверта лицева, накид. П'ята лицева, двійний накид. І далі з однієї петлі робимо 5 петель. Лицева, не знімаючи з лівої петлі, з лівої спиці петлю, накид, знову лицева, накид і п'ята лицева. З однієї петлі ми зробили 5 петель. Оце і весь рапорт третього ряду узору. Повторюємо. Одна лицева, двійний накид. Друга лицева, двійний накид. Третя лицева, двійний накид. Четверта лицева, двійний накид. П'ята лицева, двійний накид. З однієї петлі прив'язуємо 5. Лицева, накид, лицева, накид, лицева. І в кінці кромочна виворітня. Це прив'язаний третій ряд узору. Четвертий ряд. Ті 5 петель, які ми прив'язали з однієї, прив'язуємо виворітніми петлями. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі ми маємо двійні накиди і 5 петель. Накиди спускаємо з спиці, а петлі витягуємо на праву спицю. Друга, третя. Четверта, п'ята. Тепер їх повертаємо на ліву спицю, 5 петель, і прив'язуємо їх виворітньою петлею однією. З 5 робимо одну петлю. І повторюємо рапорт. 5 виворітніх.
накиди спускаємо, петлі витягуємо. Повертаємо їх на ліву спицю і прив'язуємо виворітньою петлею і кромочна виворітня. Це прив'язані 4 ряди узору, вже узор появляється. П'ятий ряд лицеві петлі. Шостий ряд виворітні петлі. Сьомий ряд в'яжемо узор зі зміщенням. Значить, починаємо з однієї петлі, робимо 5 петель. Лицева, накид, лицева, накид, лицева. Далі в'яжемо 5 петель і двійні накиди. Раз. Друга лицева, двійний накид, третя лицева, накид, двійний, четверта лицева, двійний накид, п'ята лицева, двійний накид. І рапорт повторюємо. З однієї петлі прив'язуємо 5 лицевих. Далі 5 лицевих і двійні накиди. Кромочна виворітня. І восьмий ряд. Кромочну знімаємо. Накиди спускаємо, петлі витягуємо. Друга, третя, четверта, п'ята. Повертаємо їх на ліву спицю. Прив'язуємо разом виворітньою петлею. І 5 виворітніх. Повторюємо рапорт. Ви прив'язали рапорт даного узору, 8 рядів. Отак він виглядає. Далі в'язати, повторюючи, починаючи з першого ряду. З першого по восьмий ряд повторювати. Виходить у полотні такий узор. Дякую за увагу. Запрошую на мій канал. До побачення.